п'ятому класі Тернопільської школи номер 24 проводять урок української мови. Замість книжок, учнів, планшети та телефони. Вчителька Оксана Гуменюк каже, навчаються так, бо друкованих підручників для п'ятикласників немає. На даний момент труднощі в нас не виникають, тому що ми користуємося гаджетами на уроці і діти з задоволенням працюють. Їм навіть більше подобається поки що працювати з гаджетами. Христина Семець використовує планшет. Каже, на цьому пристрої є всі підручники. Завантажити їх допомагала старша сестра. Зручніше, швидко можна гортати, знайти сторінки. І книжки тяжкіші, а тут тільки один планшет чи телефон. Деякі учні роздруковують підручники. Так працює Назар Януш. Каже, має роздруківки всього підручника з української мови і ділиться ними із сусідом по парті. Поки нема книжки, то мені зручніше з роздруківки. Тернополянка Олена Блінова веде сина Миколу додому зі школи. Він навчається у п'ятому класі. Жінка каже, в сина 6 предметів. Усі книжки в електронному варіанті. У школі дитина навчається за допомогою телефона, а вдома використовують ноутбук. На діло, рюкзак легший, підручників немає стільки. З другого боку, знайти кожного, пояснити, розказати, де той підручник. Якщо щось забув, погортати той підручник можна би було, якби був. Нам вчителька розказала, що є на сайт нашої школи, на сайті є бібліотека, підручники зразу ж всі скопом, всі комплектом, одним архівом скачуються і не займають багато там щось, то з чимось там мегабайт. Микола показує телефон, який використовує на уроках. Мій підручник з математики. Та тут є вправи, всякі номери, задачі, приклади. З одної сторони мені зручно, тому що не треба багато таскати в рюкзаку з собою. А з другої сторони треба відкривати телефон, нажимати на все, перегортати. Це займає більше часу. Цього року всі п'яті класи починають працювати за програмою нової української школи. Тому вчителі мали обрати для дітей нові підручники, розповіла директорка обласного департаменту освіти Ольга Хома. За її словами, ці підручники мали надрукувати цього року, але не змогли через повномасштабну війну. Усі електронні варіанти підручників є у вільному доступі, каже Ольга Хома. Коли розпочалася повномасштабна війна, і більша частина коштів з різних систем були забрані, в тому числі із системи освіти, з Міністерства освіти, на закупівлю підручників. Станом на сьогодні є інформація про те, що міжнародні донори виділили кошти на друкування підручників, і підручники будуть надруковані. Через використання гаджетів у дітей може погіршитися зір, зокрема розвинутися короткозорість, каже офтальмологиня Уляна Швед. І наші очі вдаль розслабляються, а зблизька вони напружені. І окрім того, що в школі дитина вчиться, вдома вчить уроки, напружує очі зблизька, ще дивитися в гаджет, в планшет, в комп'ютер – це для очей дуже важке випробування. М'язи перенапружуються, око перебудовується так, що в більшості дітей, на жаль, починає розвиватися короткозорість. Лікарка розповідає, як батьки можуть організовувати роботу з гаджетами так, щоб зменшити навантаження на зір дитини. Максимум – бути на вулиці дітям, спілкуватися з однолітками віч-навіч. Якщо дитина буде на вулиці 3 години і більше, тоді в неї короткозорість, скоріш за все, не розвинеться. Також дуже важлива рекомендація, якщо дитина вчиться ввечері постійно на планшеті, то робити перерви. 40 хвилин вчиться, 20 хвилин перерва. 40 хвилин вчиться, 20 хвилин перерва. Але перерва – це не значить від планшета, відстав планшет, взяв книжку чи зошити пише, а щось по хаті допомогти. Також, за словами Уляни Швед, якщо дитина читає з телефона, планшета чи комп'ютера, ліпше обрати більший екран. Соломія Струз, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.